Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 квітня, понеділка. Сьогодні у випуску. Нові вектори співпраці окреслили за круглим столом губернатор та підприємці Сумщини. Вдарила автопробігом по сепаратизму. Колона зі 100 машин проїхала центральними вулицями міста. Прибирання до Великодня. Більше 10 тисяч городян стали учасниками всеукраїнської толоки. Зменшення фіскального тиску та сприяння розвитку малого і середнього бізнесу. Нові вектори співпраці обговорювали за круглим столом губернатор та підприємці Сумщини. Подолання корупції, відкритість та прозорість. Обласна влада починає перезавантаження своєї співпраці з малим та середнім бізнесом області. Основним завданням нової влади і мене як голови обласної державної адміністрації – це відновлення довіри в взаємовідносинах між владою і приватним бізнесом. В свою чергу підприємці кажуть, мають низку проблем, які гальмують розвиток бізнесу на Сумщині. Серед них – механізм виділення землі, нарахування податку, прозорість тендерних процедур, а ще практично повна відсутність діалогу між ними та владою. Дуже багато проблем в районах. Якщо в області я не слышав, ну так, такий швал проблем по поводу роботи з органами влади. Просьба, щоб зустрічі ваші з підприємцями не обмежувалися нашим кругом. Очільник області говорить, такого безладу та фіскального тиску на бізнес Сумщини більше не буде. Ми розуміємо, що так, як було раніше, коли до підприємців приходило по 40 перевіряючих на місяць, бути не може. Коли підприємство не могло спокійно працювати і планувати свою роботу в умовах, коли був надзвичайний тиск з боку влади і правоохоронних органів, так далі бути не може. Також в області спробують у співпраці з ЄС виділити кошти для розвитку малого та середнього бізнесу і реанімувати програму, вироблену на Сумщині. Анатолій Кравченко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Міська влада та підприємці не можуть порозумітися щодо розміщення реклами в місті, зокрема перетягів на тролейбусних опорах. Компромісу попри рішення виконкому не досягнуто. В той же час серйозні проблеми спіткали комунальні підприємства «Зеленбуд» та «Сумижилкомсервіс». Про це детальніше у нашому сюжеті. Попри рішення виконкому про демонтаж майже всіх рекламних розтяжок у місті, демонтувати повністю їх так і не вдалося. Виконуючий обов'язки мера Олександр Лисенко переконаний, не слід поспішати у вирішенні цього рекламного питання. Ми повинні друг друга зрозуміти і вийти таким образом, що сьогодні топор війни зарит, ми сьогодні їх услышали, вони сьогодні повинні теж прекратити всякі підпольні дії по поводу ночних там вешаний, там, незаконних містах, то сьогодні повинно повне йти консенсус в цьому питанні. Якщо ми вирішуємо питання, то ми їх приглашаємо, знімаємо. Якщо ми вирішуємо повісити, ми їх приглашаємо, вішаємо. Ніхто самостійно ніяких рухів не робить. Однак директор КП «Шляхрембуд» Олександр Вегера, на якому за рішення виконкому лежить персональна відповідальність за демонтаж перетягів, каже, про жодне порозуміння та діалог не може бути й мови. А мені кажеться, що вони просто плюють нам в лицо. По-другому я це не назову. Мало того, що не платять, второе, що не хочуть навіть 10 чи 15 розтяжок перевісити з міста на місто. Мені тошнить вже від всього, що твориться. Все на потоках, все на схемах. Только вот сидят чиновники, которые каждый день за копейки здесь трудятся. А все остальные у нас управление коммунальных предприятий некоторые сидят на потоках. Люди приходят и говорят, что мы по два года работали 50 на 50 с міською радой. Это приятно слышать мне сегодня. В мэрии нині з'ясовують, на яких умовах у сфері реклами працювала попередня влада. Следующие две недели будут у нас очень хорошие и веселые. Я думаю, что много правды. Мы узнаем, что творилось в горсовете, что творилось на коммунальных предприятиях, в управлениях. И что дальше будет, я думаю, что дай бог, чтобы просто прокурор разобрался. Потому что все наши обращения, устные разговоры, я вижу, что они ни к чему не приводят. Ситуация не меняется. Люди сегодня недовольны. А я понимаю, почему они недовольны. Потому что сегодня везде требуют деньги. Так же само, как было при той власти. Какие-то откаты, закаты, перекаты.
Наша кредиторка, приходять люди, говорять, коли буде кредиторка, тому що з нас требують гроші. Тим часом серйозні проблеми виникли у комунальних підприємств «Зеленбуд» та «Сумижилкомсервіс». Все почалося із непроходження платежів через Держказначейство наприкінці минулого року. Ситуація, ще раз говорю, що дуже серйозна. Вже ми говорили про це декілька разів. На сьогоднішній день первоначально необхідно просто проплатити ті борги. Ми працюємо з людьми, ми працюємо з тими, кому ми заборгували. Ми просимо їх не надавати в суд. Але вони теж керівники, і це теж комунальні підприємства, які мусять виконувати свою роботу. Для повноти роботи виконання на полігоні осуву, щільнення та пересипці були задіяні спецтехніка підрядних організацій. На сьогодні заборгованість перед цими організаціями складає порядка 500 тисяч. Існує кредиторська заборгованість, це 350 тисяч, це вже просрочена кредиторська заборгованість. Тому для недопущення ситуації погіршення санітарного стану у місті Суми я прошу вас розглянути це питання та допомогти. Проблему боргової кризи міська влада знає та вже планує, як її подолати, аби стабілізувати безперебійну роботу комунальників. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Вдарили автопробігом по сепаратизму. Колона зі 100 машин проїхала центральними вулицями міста. Сигналами клаксонів автомайданівців підтримували зустрічні машини. В автопробігу взяли участь також автівки з російськими номерами, які везли українські прапори. На автомобілях плакати проти сепаратизму та за єдність України. Організатори акції оголошують усім учасникам маршрут, швидкісний режим та правила руху в колоні. На усіх серйозних перехрестях встановлюються спеціальні пости для того, аби учасники акції єдиною колоною прослідували навіть на червоний знак світлофора. В случае, допустим, да, каких-то событий, которые имеют отношение к сепаратизму, то есть мы еще напечатали такие листовочки, там есть горячие линии МВД и СБУ. Телефоны, в принципе, будем раздавать как участникам автомайдана, так и на Майдане Незалежності, ну и каждый по своему окружению, скажем так, их распространит. Сигналами клаксонів колону підтримують й інші автомобілісти. Навіть швидка допомога, що спішить на терміновий виклик. Ця акція мирна, зазначають учасники пробігу, попереджувальна. У разі ж силових варіантів з боку екстремістів, сепаратистам на Сумщині буде не солодко. Поки, к щастю, це тільки слухи про те, що і в Сумах теж плануються якісь такі диверсійні групи, диверсійні непонятні захвати, непонятно від кого і для кого і для чого. Тобто наша задача – показати позицію сумчан, автомайданців і тих, хто сьогодні присоєднюється к нам, нашій акції, показати позицію міста Суми, що ми хоч і знаходимося на востокі України, але ми за цілісну єдину Україну, і у нас такі речі не пройдуть. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, ITV. На заміну старих – нові. У парку Кожедуба з'явилася березова алея. Дерева висадили з усиллями КП, Зеленбуд та працівників екологічної інспекції, аби зберегти популяцію берези. Незважаючи на холоднечу, у парку активно кипить робота. Все, що для неї потрібно – лопати, саджанці та гарний настрій. На сьогодні це останній саджанець берези, які ми садимо. Всього ми їх посадили 90. Дуже задоволені і нам дуже мало, хочеться ще. За годину парк отримав нові легені. З їх появою сумчани зможуть дихати чистим повітрям на повні груди. В парке очень хорошо дышится свежим воздухом, нам очень нравится, поубирали все так чистенько, аккуратненько, мы с удовольствием гуляем каждый день. Через непроведення казначейством коштів одна із головних проблем зеленбудівців – посадковий матеріал. З проханням його надати комунальники звертаються до різних громадських організацій. Цього разу із саджанцями допомогли екологи. І дуже сподіваємось, що всі вони приймуть це. Якщо їх не поламають. Якщо їх не поламають. Собаками не загрізнуть. Такі заходи є дуже важливими, тому що парк потрібно омолоджувати. Ті дерева, які є аварійними, їх треба поступово зносити. Дуже багато заламується дерев і в парку, і в місті. Але зараз ми говоримо про те, що беремо масовістю. І хай це посадки будуть загущені, але якщо із цієї сотні берез, 50 берез, їх не поламають, вони вижать, тут буде дуже красиве
дуже красиве місто. Березова алея обіцяє стати не лише гарним, а й патріотичним місцем. Кожне висаджене деревце прикрашають жовто-блакитними стрічками. У цей складний суспільно-політичний час для України ми хочемо трішечки світлого і березки – це як нове життя, як відродження України. Ми на це дуже сподіваємося, екологічна інспекція зробить все для цього, що від нас залежить. Як би не було скрутно, і своїм завданням зеленбудівці справляються. У парку імені Кожедуба вже висадили близько 200 нових дерев. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. 10 соток землі, що пустувала, засадили саджанцями хвойних. У Басівському парку підтримали естафету озеленення міста. Свою сосну висадив і виконувач обов'язків мера. До Сум сосни приїхали з Краснопільського лісгоспу, ініціювали висадку і власним коштом доправили саджанці до обласного центру «Сумські воїни-афганці». Прищеплювати хвойні на місцевому ґрунті допомагав і Олександр Лисенко. Я помітив тут окрему ялинку, яка біля дерева, яку точно буду знати, коли вони виростуть такими великими, що це ялинка, яку посадив я. Я також хочу, і дуже приємно, що сьогодні тут багато людей, які долучилися до цієї акції, які наводять порядок не тільки в Басівському санаторії, а дуже приємно, що люди сьогодні відкликаються і наводять порядок по всьому місту. Містян закликав приєднуватись до екологічних акцій із висаджування дерев і прибирання міста, а ще відпочивати у зелених зонах Сум без шкоди для природи. А в суботу важко було знайти куточок в Сумах, де б не кипіла робота. Більше 10 тисяч городян стали учасниками Всеукраїнського дня довкілля. Силами підприємств, громадських організацій, політичних сил та звичайних жителів Сум висаджувалися дерева, облаштовувалися пам'ятники, прибиралися подвір'я, дитячі та спортивні майданчики. 9 ранку, а біля пам'ятника воїнам-афганцям кипить робота. Тут працюють випускники кадетського корпусу. Мітла, лопати, мішки, хоча й не військова амуніція, та кадети з гордістю говорять про суспільно важливу працю. Я живу на цій вулиці, можна сказати, кожен раз прохожу по ній, коли йду там в город. Приємно робити личний вклад в чистоту міста. До того ж, говорять наставники, це патріотичне виховання. Вже місяць вихованці та колектив кадетського корпусу щосуботи прибирають в різних мікрорайонах. Обіцяють наводити чистоту і надалі. Патріотизм починається от з цього. З цього починається об'єднання. І тому я призиваю всіх наших жителів міста вийти, зробити наш міст красивим, навести порядок. Цього разу до кадетів, що вичищали віддалену частину міського парку, приєднались громадські організації, працівники банків та небайдужі сумчани. Люди говорять, благоустрій – спільна справа. Я займаюся чуть-чуть далі, ми там організуємо суботу, туди ніхто вже не ходить. Обов'язково треба, щоб город чистий був, прибирати і наводити порядок. Сухості, торішні листя, сміття від гори відпочивальники вивозили вантажівками. Сумчани говорять, трохи зазеленіє трава і парк знову стане улюбленим місцем відпочинку. С ребенком, да, гуляешь, особенно вот здесь, когда спускаемся вниз, и стекло лежало, и каштаны, и смотришь все время под ножки, чтобы ребенок не наступил. Поэтому спасибо им большое, что они приходят, убирают и делают нам чисто. Минулої суботи в Сумах важко було знайти місце, де б не кипіла робота. Працювали всі – представники підприємств, політичних сил, громадських організацій. Я вдячний нашим людям. Тому що такої організації, самоорганізації, до кого б ми не зверталися, всі допомагають. Автомобілями, бензином, мішками мусорними, ну всім, інвентарем. Все задіяно і всі, ніхто не відмовився, ніхто не сказав, там не шукав ніяких причин. Всі сказали, що наше місто повинно стати чистим, красивим, і це ми робимо всі разом. За попередніми підрахунками, в толоці взяли участь більше 10 тисяч сумчан. Роботи ж з благоустрою міста триватимуть до 5 травня. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. У неділю православні відзначили вхід Господень в Єрусалим. Це сталося напередодні його хресних страждань. Тоді іудейський народ зустрічав Спасителя світу урочисто, кидаючи під ноги пальмове листя. На згадку про це лишилася традиція славити Христа, тримаючи в руках перше весняне гілля. На Русі ним стала верба, яка перша сповіщає про весну. Саме тому друга назва свята – вербна неділя. З нагоди свята у цей день у всіх православних храмах відбулися урочисті служби. У Спасо-Преображенському соборі її очолив владика Євлогій. І держав в руках ветви верби, яка перша розсвітає весною, як знамя побіди –
Христа над смертью. За традицією, у цей день подвір'я храмів майорять від яскравої зелені. Прихожани приносять із собою вербні гілочки, аби потім їх освятити. Вербна неділя передує Страсній Седмиці – тижню, коли віряни згадують земні страждання Спасителя та дотримуються особливого суворого посту. Увесь цей час сумчани матимуть змогу прикластися до страсних святинь. Не знаю, буде ли такое ще в історії Сум, щоб така величайша святиня, вот вона, посетила наш город. И мы сможем, взирая на эти святыни, прикасаясь к ним, более разумно и осознанно приступать к тайне страданий невинных Бога-человека. Ковчег із частками тернового вінця, Христа, а також цвяху, яким розіп'яли Спасителя, буде відкритим для парафіян у Спасо-Преображенському соборі до Страсної П'ятниці. Анна Світлична, Артем Лубонець, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі цікава та корисна інформація. Не перемикайтесь!